фактично таку сказаність про все. Таку вивершеність буття, так, тому що недаремно Катеревинському доручили останні дні творення. Так. І суд Пілата, ну тобто такі якісь вивершеність, завершення сюжету, вивершеність якогось архетипу, так? Це є дуже цікавий момент. Так. Прахов, по-моєму, він такий, ну, добрий був стратег у цьому плані, якщо це термін примінимо до розпису. Я не є мистецтвознавець, мені важко це судити, але я просто як глядач, мені так здається. По-справжньому собор дійсно справляє велике враження. Він вийшов маніфестом дійсно модернізму. На той час, на 80-ті роки 19 століття, це був прорив. Це були чудові художники, чудова італійська школа, чудова школа, яку пройшов і молоденький Нестеров, і Васнецов. Нестеров там такий ніжний, такий, ну, по-справжньому ліричний, по-справжньому такий. І становлення художника Нестерова там теж відбулося в соборі. І становлення такого великого розпису, що не робив і Васнецов, це для нього було школою і справжнім подвигом. Він всі естетичні свої засади тоді здобув у Києві. Мало хто знає, але знамениту картину «Три богатиря» Васнецов писав, ну, під час відпочинку в розписі Володимирського собору і написав у Боярці. Ця картина написана в Боярці. Це київська картина, яка зараз в Третьяковській галереї вважається таким маніфестом російського духу. Це цікаво, як це зіставити з цим, воно, може, допомагало, чому допомагало? Далі, у плані вивершення. Я скажу, що своїми розписами ці художники створили якусь версію бачення стародавньої Русі. От, це розписи Васнецова на стовпах центральних святих, це Нестор Літописець, це Борис і Гліб. От, і певний час ми вважали, що Русь – це те, що написали Васнецов, Нестеров і Катербінський на стінах. Ну, зараз ми знаємо про Русь значно більше, і про костюми, і про звичаї, і про право, і про державність. Але тоді це була отака от лялькова, така театральна, така казкова версія Русі. От, і вона до цього часу відчувається в соборі. А, то я, ми так звикли, нам здається, що тоді ще це краще знали, а то ж справді. Тоді ще Чаадаєв жартував над Аксаковими, що вони як персіяни своїм слоянофільцем ходять по Москві. То що вони, це було теж... Ну, за 150 років вже багато змінилося, ну, наших уявлень про Русь, яка була тоді у 10 столітті, коли починалося християнство. То як ми дуже довго будемо говорити, і вона і варто цього, але то, мабуть, окремо треба тему, от внесок, і потім Катербінський у Києві, як ви вважаєте, наскільки я знаю, що взагалі його вклад безмежний просто, важко навіть переоцінити це і створення там за нинішнім зразком спілки художників, тільки інакших, звичайно, інакшої структури на його характеристики. І взагалі там якось він, як це сказати, таке враження, що він просто був необхідний для Києва, для київського цього дискурсу, правда? Чи як? Звичайно. Як мистецтво знали? Просто я скажу, що ці люди, ці художники, так же, як і професори Київського університету, як професори і учителі гімназії, вони створили той культурний духовний пласт Києва, який ми зараз так спокійно сприймаємо, як належне. Але до цього Київ був менш населеним містом, не таким культурним. Тоді ставився університет, це місце було, ну, пустирем, було звалищем міським. Вирішили поставити також біля університету собор Святого Володимира на пустирі. Це були пустирі. А це зараз саме культурне, саме чисте, саме спокійне місце Києва. Центрове. Саме центр, це тихий центр, де знаходиться якраз ціла низка і музеїв, і культурних закладів, і університет, і другий університет, і так далі. Просто тоді будувався собор, розписився, тоді добудовувався університет, і виникав культурний Київ. Ця культурна матерія Києва створена цими людьми. Їх працею, їх абсолютним бажанням стати, ну, зробити місто європейським,
Так, ви сказали європейський. Ми весь час забули. Нам треба весь час наголошувати, бо очевидно, бо це була римська все-таки, римська школа. Як ми кажемо, київська школа, звідки базується. А тут це є римський первень, якщо так говорити, римський первень. Тому подивіться сюжети його, це ж антика, це... Ну, антика, звичайно, християнський, ну, це християнський, це весь світовий живопис, але антика в плані, ну, Брюллова свій момент, а тут був зовсім інший у Катербінського інших поляків. 19 століття – це було століття ідеалів. І в даному випадку художники, живописці, які вчились не тільки в Римі, а навіть в провінційних там, більш містах Європи, вони завжди знали, що існує античний ідеал людини, краси. Так. Відносин, пейзажу. І якщо люди ці художники вчились в Римі, вони, приїхавши в Київ, не могли собі уявити, що можна працювати гірше, ніж у Римі. І вони працювали на повну свою потужність. І в даному випадку це вслугувало тільки на користь місту, на користь живопису, на користь культури взагалі. Треба сказати, зараз більш занедбана така от у свідомості суспільній, така от, знаєте, боготворення освічених культурних людей, художників, професорів університетів. Це була навіть не сказати еліта, це було саме золото країни. Вони принципово були освіченими, вони принципово отримували добрі манери в побуті. Вони принципово мали великі статки. От, знаєте, професор чи художник великі гроші мав мати, щоб вести себе достойно, щоб не займатися якимось підработками, які зараз. Це була еліта, це були напівбоги, але й працювали на повну потужність. Писали книжки, вели лекції, створювали курси. І робили чудовий живопис на світовому рівні. І дуже добре, знову ж, з Праховим зв'язано. Це не даремно їх... вже не говорю про те, що останні дні він, останні роки навіть він пробув у будинку, в господі Прахова, так? Так. Ось, і все життя, і це... І оцей, справді, оцей європейський момент Катербінського, це дуже... Це, бо тому що... Звичайно, і хто тільки не був, і російські художники, виховані нинішні традиції, вони їздили в Італію, це було як необхідність щось, і це, не тільки цей час, це і тепер, я думаю, кожен, будь-хто, але тоді це було, як сказати, як обов'язкова програма, так? Ось, але люди виховані, перше, з церкви починаючи, ось, як Катербінський і так далі, починаючи, це зовсім інші підхіди. І оті, якщо ви гарно дуже сказали, це те друге, що я хотів теж почати, але ми вже далеко від початку. Ось, ви сказали про ідеали. Оце теж повернення Катербінського. Ось, в мене нічого кращого не з'являється, ніж таке майже дамське, з дамського щоденника, як туга за ідеалом. Тому що, наче воно якось сьогодні, ну, не про це менше щось говориться, наче воно, ну, поставлено, як людина поставлена поза Богом, так ми поза ідеалом. Тобто забуваються оці речі, як благовіння. Ось, ну, от ми згадували Соловйова ще до нашої бесіди. Згадували Соловйова, який казав, що в основі людяності жалосливість, милосердя. Так, стид і благовіння. Mm-hmm. Так. Ось, і це, ми це все забуваємо. І ідеал, оце про скільки от у пошуках ідеалу, це ж і символізм теж був, як це сказати, згадується, коли говориться про Катербінського. Такі якісь речі, ми зрозуміли, що це не є просто історія мистецтва, а це теж, чого нам вже не вистачає в житті. Коли ти дивишся на ці репродукції цих полотен, а тут ми маємо в стінах музею Ханенків, ми можемо подивитися кілька оригіналів, ми бачимо, що це те, що нам необхідно. Вже, здавалось би, ще в середині ХХ століття, коли так змінювалися стилі, коли
деформації, настільки всіх, ну, я не кажу, що всі ними захоплювалися, а по крайній мірі всіх заінтриговували насамперед. От, змінювалося все, потім наступив постмодернізм, почався цитатник з усього. І якось воно все не те, що втома, а раптом люди захотілося чогось справді гармонійного, справді оте з'явилася справді туга за ідеалом, яка, я не знаю, чи то воно, чи це все як вічне повернення, відома річ, чи це просто людина інакше просто не може, так вона збудована. Ось і Котарбінський якраз у плані ідеалу, у плані оцього справді цієї туги, бо інакше не знає, це справді туга. Чого сучасна людина не може справді подумати, що є такий момент, як благоговіння, як туга за ідеалом. Це такі речі, які навіть приємно мені особисто вимовляти тепер, коли ми зрозуміли. Сучасна людина боїться бути смішною, бути несуразною з цими ідеалами. От. І насправді вона ж настільки в них нуждається, наскільки вона їх зараз відштовхує і не сприймає. Ми зрозуміли, що це не є просто історія мистецтва, а це те, чого нам вже не вистачає в житті. Коли око, коли ти дивишся на ці репродукції цих полотен, а тут ми маємо в стінах музею Ханенки, ми можемо подивитися кілька оригіналів, ми бачимо, що це те, що нам необхідно. Вже, здавалось би, ще в середині ХХ століття, коли так змінювалися стилі, коли деформації настільки всіх, ну, я не кажу, що всі ними захоплювалися, а по крайній мірі всіх заінтриговували насамперед. От, змінювалося все, потім наступив постмодернізм, почався цитатник з усього. І якось воно все не те, що втома, а раптом люди захотілося чогось справді гармонійного, справді оте з'явилася справді туга за ідеалом, яка, я не знаю, чи то воно, чи це все як вічне повернення, відома річ, чи це просто людина інакше просто не може, так вона збудована. Ось і Котарбінський якраз у плані ідеалу, у плані оцього справді цієї туги, бо інакше не знає, це справді туга. Чого сучасна людина не може справді подумати, що є такий момент, як благоговіння, як туга за ідеалом. Це такі речі, які навіть приємно мені особисто вимовляти тепер, коли ми зрозуміли. Сучасна людина боїться бути смішною, бути несуразною з цими ідеалами. От. І, ну, насправді вона ж настільки в них нуждається, наскільки вона їх зараз відштовхує і не сприймає. Це велика помилка еволюції, що ці всі ідеали, які йдуть, можуть ще від самого чистого людського серця, вони забуті чи відсторонені в бік. Ви бачите, як ми живемо, в якому напруженому зараз часі, от, і час може вибухнути війною великою, де не буде вже вороття. Так. От. А 19 століття було все-таки, хоча його Олександр Блок називав вже віком залізним, але зараз нам просто смішно про цей залізний вік. Найдіті страшних літ Росії. То вже забить, не в силах ніколи. Назвав, так. Да, ну, для мене це століття, яке, звичайно, нуртувало величезними потрясеннями соціальними чи політичними. Але на фоні 20-го століття це просто, знаєте, тиша. Коли філософу було сказано, що після Майданика не може бути поезії, то так. Ми тепер бачимо, що Майданик – це, очевидно, ще не останній
захід, культурний захід Люцифера, він ще приготував нам, очевидно, ще якийсь. Так виглядає. Поки людина не живе ідеалами, нам буде ще раз... Так. І Хотарміський нагадує, про що це. Ще раз буде і Освєнцем, і Гулаг, і Хіросіма. Подивіться, ну, здавалося, були й тоді, справді, і ті вони вже нам видаються не такі страшні, як для Блока, ось, але все-таки всього було, і здавалось би, такі... Здавалось би, людина далека від цього всього. Тут жертва Нілу. Ось. Але ця жертва Нілу, до речі, мене сьогодні вражає не менше, ніж оті всі трагедії тих часів. Ось вона не просто, це теж трагедія. Це теж, це, як це сказати, трагедія першого християнства, і перших християн. І, але з другого боку, як воно написано? Воно в цій трагедії, ось, душа хоче перебувати. А ми дійшли до трагедії, які просто тебе відштовхують, де ти перестаєш бути людиною. Тобто є трагедія, де твоя місія людська не закінчується, а в нинішніх трагедіях і в багатьох навіть творах мистецтва ХХ століття такі вже трагічні колізії, що вже не завжди ти і згадуєш з приємністю, правда? Це? Так. Вже занадто передозовано. Не кожен фільм Пазоліні, попри це я не применшу, не кожен фільм Пазоліні у мене викликає такі, ну, хоча б того релігійного циклу, ніж те, що релігійна тематика творів Котарбінського. Так, час з ними... Я не зіставляю, я просто так думаю, саме для вас і для себе ставлю ці. Час з ними обійшовся жорстоко, тому що ці ідеали перестали сповідувати. І вийшло так, що ці художники стали забутими і непотрібними. Знаєте. Є якась потреба тільки в самих інтимних хвилинах, ну, свого життя бути, от, ну, требувати такого мистецтва, такої музики. Це все мистецтво класичне, побудоване по законам катарсиса, по законам драми, по законам очищення сльозами. Ці художники знали ці ідеали. Вони прийшли з глибини віків, може, з перших сторіч християнства, і вони до початку ХХ століття ці всі закони працювали. Як сказав добре один поет, що про Першу світову війну, а кінець ХІХ століття – це Перша світова війна. І кінець того гуманного людства, яким себе людство відчувало дуже довго. От. Він сказав, що 2000 літ літургії закінчились отравляючими газами. І дійсно, це, ну, після цього почався інший світ, жорстокий, і весь в змаганнях, і весь в політичних вибухах. І думали, що вже розподіл. Все, фінал, загублене покоління, все, так, і ніхто так, не знав, що ще буде Майданик. Так, так, так що, ну, якщо виходити з цієї точки зору, то і це... мені страшно, яка буде наступна доза. Чого? Так. Чого нам... Ну, так, але я знову ж хочу ще повернутися. Дивіться, ось це йдеться про початок нового тисячоліття, століття і так далі. Ось, але тут є момент, саме ваш особистий. Я знаю, що ви займалися, от у вас є копії робіт, так? Є. Котарбінського. Це не останні роки ви робили це. От що це для вас особисто? Я був... Ну, школа само собою, але якийсь стимул був, очевидно, теж з якихось духовних пошуків, чи як? Та це, власне, чи це, може, за високі слова? Власний стимул був, де все. Просто я вчився тоді на першому-другому курсі нашої художньої академії, а там, ну, сам процес викладання був доволі формальний. Тоді ще соцреалізм не відміняли? Не відміняли, але він вже теж відходив кудись. Ну, то вже було болотні такі настрої. Вдалечінь, так, я вчився в 90-му році. А потім я вирішив, що навіщо мені марнувати час. От, і я взяв дозвіл на копіювання в російському мистецтві картин, які там були. Я там копіював дуже багато художників, але якраз тоді була розгорнута велика виставка художників до кінця 19 століття, і дуже багато було Котарбінського. І я так вийшло, що я, мабуть, з півроку все, що міг бачити Котарбінського, все копіював. У мене така величезна копія, величезна кількість копій. І що ви саме? Ну, я там вчився, от, знаєте, я приходив в музей, я знаходився в лоні великої культури, що не скажеш про художню академію. Там просто от, хлопці, дівчата, які пишуть і натюрморти, і пейзажі. Але тут я тут знаходив форму, я тут зразу готову знаходив
шляхетність, якою має бути живопис. От. І тому я тут дуже багато зробив. Я копіював Кетербінського, Нестерова, Врубеля, Поленова дуже любив, Брюлова, Іге. Це мої вчителі були в живописі. А вже потім був художній інститут вже як, ну, як місце, де я дістав можливість працювати в цих музеях. Ну, дивіться, оці обличчя на полотнах Кетербінського, ці красиві жінки, ці очі, які десь і Врубеля, звичайно, нагадують, взагалі, мабуть, очевидно, дух часу і так далі. То оці всі рафіновані інтер'єри, рафіновані всі ці, ну, античний цей фон і так далі. От. І якось, ну, ми це сприймаємо, то ясно, а в ті часи, це ж ясно, яка була установка, що було таке життя, яке мистецтво за природою повинно і за відображати, було таке життя народу, і справді можна було уявити, що, звичайно, київська знать, ясно, швидше взяла полотно Кетербінського, ніж те, де побут і щоденні страждання отих людей, які жили буквально вже там десь у згадуваній Боярці чи в якомусь там Димирському напрямку, так? Ось. Це само собою. Але з другого боку, навіть людина звідти чомусь в неї більший нахил саме до такого. Хоча потім у європейському мистецтві було все, і зображення далеко не рафіновані натури, і далеко не рафіновані, навіть страшні, навіть потворні, фактурні ці речі. Ну, фігуративний живопис він мав свої, так би мовити, ще перед тим, як взагалі з формою розпрощалися, як такою, ну, фігуративного, точного окреслення. Та? Ось. Але бачите, вас, студента кінця століття, саме найбільше магнетизувала саме отака ось творча атмосфера саме у цих картинах. Ну, звичайно, вони зроблені академічно, вони зроблені ефектно, вони зроблені правильно. От, тут є вже, ну, канон і чекан абсолютний. Вони, перш за все, дуже шляхетні. Ці роботи. Їх дуже важко писати. Ну, знаєте, зараз. Якщо вже це має бути те, що для знаті пишеться, чи київський, якщо чи я хочу знати живопис, я хочу знати, як його робив Врубель, Кетербінський чи Поленов. І тут була абсолютна для мене школа. От. І знаєте, є таке містичне відчуття. Я через руку пізнав, наприклад, Рєпіна, Врубеля. Я вже в Українському музеї також купив. І я відчуваю енергетику картин, як і чому вони навіть якусь потрапляю в ауру цих художників, які давно пішли вже з життя і з мистецтва. Це була висока насолода. Знаєте, читати їх, знаєте, наче рукописи читати, їх, чи їх власні такі приватні якісь листи. І я не міг відірватися з цього заняття, воно мене просто от п'янило. От. Що таке копіювати Врубеля? От стаючи отак за три пальці від Врубеля. От, розумієте, це, ну, закінчилося тим, що мене з музею вже почали випирати, тому що запідозрили щось неладне. Що він так багато працює. Добре, значить, от ви говорили про ідеал, про саме, я говорю, туга за ідеалом. От, і ви теж сказали ключове слово. Те, ну, ми не, як мовити, не робили сценарій нашої бесіди. От канон. Це дуже важливий момент. Канон, момент канону. І саме канон от в нашій ситуації, в нашій художній ситуації, саме в київській. Бо не треба забувати, от я вже не говорив про те, що було життя тут у Києві, ну, яка там знать Києва, то, ну, були різні, і та професорське середовище, про яке ви так говорили, яке я абсолютно поділяю пієтет перед ним. Ось. І було те життя, яке було за межами Києва і так далі. І це все відображалося по-своєму. І був той же Кетербінський в Києві, який не торкався побуту. Тобто, що... Ну, звичайно. Да.
В живописі, який безмежний в своїх напрямах, де було місце і для Мунка, потім і для Кле, здавалось би, тобто для світів, які наче в інших цивілізаціях, правда? Навіть, я більше скажу, так. Київ – це місце, де і місто, де одночасно жили і працювали і Катербінський, і Казимир Малевич, так, от власне. З його конструктивістськими… Отож, про канон. От як канон на 20-те століття пройшло, де все… все скидалося з корабля сучасності. Все це ми всю цю програму проходили, щоб знову повернутися, так? От як тепер, вже на початку нового століття і тисячоліття, от канон. Ви, як людина, яка не просто, а копіювала багато речей, тобто пропускала через своє нутро, так? От канон в нинішньому понятті, в зв'язку з Катербінським. Знаєте... Всю жертвою Нілу, здавалось би, наше життя і жертва Нілу. Хоча дивитися приємно, чи це цей ось цей з Лука, де вона тут гарна була. Ось. Так. Ваша улюблена, наскільки я знаю. Так, вона навіть на обкладинці. Вона так. Така, так. Вона фрейка. Широко, так, широкий формат, так. Тут якраз такі ідеали, ідеальні римські патриції. Ну так, здавалось би, яке це відношення має до того життя, а хочеться, але воно говорить про те життя більше, ніж якби він, мені здається, на київському заводі тодішньому, чи фабриці, чи на цукрових, цих цукровозаводчиків Терещенків, які багато придбали, і Ханенки, де ми туди і знаходимося, і які були, крім того, що вони мали ці всі заводи, вони ще й будували і лікарні, і все інше, тобто наших нинішніх олігархів ставити поруч з ними, це як... Просто навіть язик не повертається, правда? Так, це був ідеал і стиль епохи. Це благовіння перед античною естетикою. Ці художники на ній абсолютно виховані, і вони продовжували ці всі традиції європейські і світові. Але зараз, що скажете, зараз я скажу про канон. Канон існує, і художники знають, що він існує. Просто він, знаєте, як книжка, засунутий десь туди, в книжкову шафу. От. Її можна визвати до життя, але художники це не можуть і не хочуть. Для цього потрібна друга робота душі. Зараз ми живемо в таку епоху, яка і не погана, і не хороша, але вона така, епоха постмодернізму. Одним із головних лозунгів цієї епохи є сприйняття всіх стилів в якийсь не те, щоб сплав, а переплетіння. Да. Важлива цитата. І можливий, дуже можливий, і він навіть дуже бажаний цією стильовою формацією, якою ми живемо, треш. Треш – це сміття, непотріб і щось таке, от, яке не може бути об'єктом якихось шляхетних помислів. Таке, я не знаю, чому, наскільки довго ця епоха постмодернізму буде тривати, але кажуть мистецтвознавці аналітики, що її цю епоху постмодернізму і трешу змінить епоха романтизму. От. Тільки вона може вилікувати цей стиль, який вже став нам уже на в'яз у зубах. Це дійсно вже гасить всі наші почуття, всі наші відчуття світу зразу на корню тепер цей стиль. Треба новий романтизм. Звідки він з'явиться, коли, після якого зламу, ми ще не знаємо, але всі вже напружено його чекають. Вони, ці художники, працювали в кінці романтизму. Це був романтизм того плану, якого мала література 19 століття. Романтичні віяння цих робіт, так. Це однозначно, то не треба бути мистецтвознавцем. У романтиків головними сюжетами є середньовічні, так. Античні сюжети. Безперечно. Ну, взагалі-то поляки, до речі, є польська романтична школа в літературі. Ви знаєте, є Клешевський, Словацький, це ж... Ну, і Сінкевич, звичайно. І, да, це все є, так. Але тут оцей романтизм, потім ці романтичні віяння були в час символізму, і то воно все сплавилося. Це теж є символізм тут. Да. Тобто це дивовижні ці всі речі, але... Однині, в час цих всіх розмитих, справді, це вже не просто доба
модернізму, а якогось такого вже крайніх розмитих, по-моєму, я вже не розумію, меж. Ось цих розмитих меж, от ви теж згадали, таке було слово у вас, еклектика. Ну, еклектика в той час, в час того академізму, то було інакше, коли там, ось, а тут вже еклектика навіть в ну, таке амбівалентна мораль, бо тут для Котарбінського, я думаю, етичні закони були тоді дуже чіткі і необхідні просто. Просто він інакше не мислив вони себе. Як кожен абсолютними просто. Так, просто як представник шляхетного роду, шляхетського роду насамперед, правда? Тут не йдеться, що я там проти зіставляю шляхту і пролетарів і так далі, чи себе. Ось. Але йдеться про якісь... От. А ця еклектика перейшла тепер і в... Тобто етика, естетика має теж вже такі розмиті речі. І от тепер ви сказали, що, звичайно, романтизм дуже необхідний, але от той же Мальро сказав, що 21 століття буде або релігійним, або взагалі не буде. Ось, і оці релігійні моменти з цього живопису, я думаю, що це, ось, це весь, очевидно, це те, що нам дуже він став цікавим. Ось, ви, вам як художник ще раніше ви до цього дійшли, ви навіть його копіювали, тому це ви вже, це для вас не повернення, а... Тобто, як це сказати, вашого доброго знайомого частіше згадують. Оце так. Я так ну, думаю. Це частина мого життя навіть. Так, частина, біографія. Біографія. Він вже так вийшов. Ось. І тому я не можу на фіналі про натхнення. Ось я, це така, воно трошечки, наче, це дуже теж дефіцитна і дивовижна річ. Я так цікавився, звичайно, Котарбінським, його навіть життям. Ось оця його, не те, що ну, працелюбність це само собою, а це, що малювання скрізь, малювання, малювання в цьому, тобто і перо, і олівець, і що тільки там не є, ці всі листівки, це все, ось це таке якесь, в мене таке враження, що в нього стан натхнення, це не те, що тут поет випрошує в Бога, що коли воно з'явиться, а в нього цей стан, по-моєму, не, може я щось не так розумію, бо я з іншого мистецтва, в мене таке враження, що це в нього стан перманентний, він з нього не виходив просто. Це був такий юнацький запал. Так. Я знаю, що Валерій, цей рафінований француз, він навіть, як це сказати, іронізував, що от поет, який страждає, а потім що, пообідає і знову, добре пообідає і знову страждає. А в мене таке враження, що от Котарбінський, він, у нього ж, він, кажуть, навіть от коли її обідав, то він вже десь на якомусь там клаптику скрізь малював. От я дивлюся, що тільки там і перо, я говорю, і олівець, і потім, і так далі, і все інше. І що тільки, а що все інше? Скрізь, де можна малювати це? Оцей стан натхнення, це як воно зв'яжується в його системі художніх досягнень. Таких людей мало, але вони завжди є. Такого складу люди, які не можуть не писати, не можуть не відчувати світ як естетичне ціле. От, і вони подорожують працювати і далі. Пікассо, наприклад, теж добряче обідав в Ніці, на серветці щось малював. Знаєте, це не заважало одного іншому. Це була, знову-таки, ці люди відчували своє життя як місію. Як місію творити прекрасне. Ну, життя і творчість. Навіть, знаєте, навіть не заробляти гроші, а вони не співали як солов'ї. Знаєте, Тінторетто, коли не могли купити його картину дорогу, навіть там великій церкві чи якомусь там меценату, йому хотілося звільнитися від цієї картини, щоб писати наступну. За наступну вже платили ну, ті гроші, які він чекав. Але треба сказати, що Тінторетто ту роботу, яку він дарував, була не менш гіршою за те, якби платили там мішечок золота. Це така потреба у людини віддавати щось у світ. От. Випускати безперервно, так? Да, випускати безперервно із себе оцю еманацію творчості і ідеалу. Але ще такий нюанс, от ви згадали Пікассо. Ну він там, у нього різні періоди, він там собі відкушував хвіст, образно говорячи, і всяке, у нього різні, все, життя в різних проявах. А тут, от я дивлюся на ці його навіть на обличчя, скрізь все піднесене, скрізь все на високому регістрі, воно тебе піднімає над цим брудом, над цими буднями, над сірістю цих буднів. Воно все якесь, от як казали в гарному Галичині колись, левітуюче. Воно, от таке постійне піднесення стан душі, це... Тобто,
оце, що мене... Ну, мені це здається, знаєте, як казав Воланд у «Майстері Маргариті», кров. Питання крові. Він був шляхтич. Так. Це була абсолютно його середовище. Це, до речі, дуже гарна, просто і гарна відповідь. Так. Середовище шляхетне, як вести себе з дамою, як читати книжки, як вчити дітей, як малювати, як воювати. Це був абсолютно кодекс шляхтича. Ну, що він тільки жив у середовищі професора Праха. Він бачив, що творилося на київських вулицях, і там не були гармонійні тільки. Це досить вийти на нинішню київську вулицю. Тоді, мабуть, було... Бачите, вийшло так, що він ніколи не змішувався з вулицею. Він завжди мав... зразу на щабель був вищий тих обставин, де він живе, з ким живе, і по якій вулиці ходить. Ну, це шляхетство. От, і ці люди відчували шляхетство один одному. Там і Врубель, і Катербинський, і Свідомський, вони вели себе достойно в кожній ситуації. Був кодекс, який може бути, був навіть ще важчий, ніж людини без цього кодексу. Як одягатися, як розмовляти, як вести в цьому світі, як жити, як помирати. Просто у шляхти був на це кодекс. Які обличчя малювати, які мають бути очі у жінки, яку він малює. Це дуже гарно сказати. Я взагалі хотів, що от свого часу молодий художник, студент Дмитро Корсунь копіював полотна Котельбінського. От що сьогодні Дмитро Корсунь може сказати про Котельбінського на завершення нашої розмови з якоюсь перспективою? Вам все-таки ви більше з ним, я просто от... Прийшло до мене таке зацікавлення, я зацікавився, а це, як ми вже казали, факт вашої біографії творчої, от на фінал. Ну, Котельбінський тричі в моєму житті був дієвою особою. Перше, коли я працював ще в музеї. Майже як у Франка, тричі з'являлася мені любов. Mm-hmm. Знаєте, у мене є така здюжина людей, які на мене дуже сприяють, яких нема давно вже в живих. Починаючи від Платона, філософа, і закінчуючи там людьми, які ще поруч зі мною. Достойна компанія. Котельбінський один із них, тому що і коли я був науковим співробітником музею історії Києва, займався його історичною справкою про нього, потім студентів копіював. От, а тепер, як арт-критик і історик мистецтва, я також займаюся цією плеядою художників київських, які жили на зламі століття. Ну, як займаю зараз своїми сучасниками, своїми друзями, товаришами по живопису, і ще як історик мистецтва сучасного. І Котельбінський для мене один з людей, які якраз втілюють ідеал, ідеалістичність. Це для мене люди, яким приходилось важче, ніж іншим, тому що вони мали ідеал. І для мене Котельбінський – це художник із найкращих, хоча як художник історик бачу, тут от так не так перспектива подана, тут якось можна інакше, можна ще. Але для того часу це було дуже важливо бути художником Котельбінським, який розписує собори, який пише величні композиції, який розмовляє мовою ідеалів, які стали потім для більшості людей смішними і споплюженими. Але ці ідеали від цього менше ідеалами не стали. Безперечно. Так, кажуть, що крім всього, він ще й був добрим шахістом. І вже в усі останні свої дні, наскільки я читав, він у господі ж Прахова, до нього хтось з'являвся. Він же, я так розумію, напівмарення в нього вже були в ці останні дні. І він з кимось грав в шахи. І вигравав. А останню партію програв. Ну, я думаю, що він все-таки виграв. Чи ой, це був дійсно такий містичний випадок. Все-таки, мабуть, він виграв останню партію, судячи з його поверхні, і так виглядає, що виграв. Партія закінчилась, але за ним залишився ще один ход. О, це ще краще. Дякую вам за розмову. За ним залишився хід.